У морі знайшли особисті речі пасажирів і частини літака, який напередодні зазнав катастрофи поблизу грецького острова Карпатос. Про це повідомили єгипетські військові. Їхні корабель і літак, які ведуть пошукові роботи, виявили знахідки майже за 300 кілометрів на північ від Олександрії. Тим часом у Греції заявляють, що ці уламки не належать літаку Egypt Air. Детальніше розкаже Анастасія Лебега. Біля грецького острова Карпатос триває масштабна пошукова операція. Уламки літака видивляються кораблі й авіація Єгипту, Греції, Великої Британії, Франції, Кіпру, Італії та Сполучених Штатів. У Франції сім'ями тих, хто був на борту зниклого аеробуса, опікується Національна федерація постраждалих від нещасних випадків. За словами її секретаря, найбільша проблема нині – брак інформації. Щоб дізнатися хоч трохи більше, з Парижа в Каїр прилетіли родичі пасажирів. Я хочу знати, де мій син, що робить уряд. Що стало причиною падіння літака, наразі невідомо. На думку єгипетської влади, найімовірніше, це була терористична атака. Та не відкидають інші версії. Справу розслідують прокуратури Франції та Єгипту. Тероризм – найбільш імовірна причина. Це моя особиста думка. Літак єгипетської авіакомпанії виконував рейс Париж-Каїр. Лайнер зник з радарів напередодні, після того, як увійшов у повітряний простір Єгипту. На борту було 66 людей. Більшість із них – єгиптяни й французи. Загалом – громадяни 12 країн. Анастасія Лебега, новини на Першому.